У принциповому матчі проти Кременчуцького Кременя ФК Тернопіль зробив заявку на перемогу вже зі старту. Ще не минула перша хвилина гри, як Ігор Курило замкнув навіс від партнера та вивів господарів уперед. Надалі ФК Тернопіль також виглядав небезпечніше. Міг забивати Мединський, втім його удар прийшовся у перекладину. Гості теж здійснили кілька спроб відігратися, втім безуспішно. Натомість тернополяни ще в першому таймі рахунок подвоїли. Гольовим виявився удар бомбардира муніципалів Тернополя Богдана Семенця. В другому таймі гості зуміли один м'яч відквитати, втім той же Семенець на 85-й хвилині матчу знову збільшив гольову відстань до 2. Не став на заваді перемоги ФК Тернопіль і пенальті, призначений в кінці матчу, який реалізував нападник Кременя Сергій Степанчук. Остаточний рахунок напруженого матчу 3-2 на користь ФК Тернопіль. Перший тайм немножко не вийшло. Ту гру, що ми потребуємо, контроль м'яча і володіння, вскриття фланга, у нас немножко не вийшло. Во другому таймі немножко перестроїлись, зробили заміну і, вроді би, наладили свою гру. Но могу сказать, что игра немножко была сделана в первом тайме. Грубые ошибки позволили команде «Тернополь» забить нам 2 мяча. Тут уже будем разбираться. По «Тернополю» ребята очень молодцы. Самоотдача сумасшедшая. С победой их. В кінці практично так ігра накалилася, що при щоті пенальті дали наші вороти, ми не зрозуміли. Ми думали, що жовту дають за імітацію і десь тій команді. Тут дається пенальті. Після того пенальті у їхні ворота 3 гольові моменти були і в наші, почався відкритий футбол. Ну, я скажу одно, дякую Богу, що так закінчилось. Після перемоги над Кременем за календарними планами муніципали Тернополя мали б 1 травня у 31-му турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги приймати горностаївський «Мир». Втім, суперник з Херсонщини знявся зі змагань. Тож ФК Тернопіль отримав технічну перемогу і 3 очки до свого активу, що підняло команду на 2-е місце в турнірній таблиці.